І знову всім привіт. Чергова посилочка із Китаю від компанії ZTE. Що в ньому цікаво? В перший із телефонів, ну, в принципі, все другий іде, де прихована камера в екрані іде. Тут що цікаво, 870-й Snapdragon іде. Там по пам'яті все класно. У нас із якісним екраном єдине, що тільки він повинен бути дуже крупний. Єдине, що я думаю, що всі в курсі, що це таке діло, в загальному сплатив я 1800 з копійками, бо отут вказується така сума. Ну, це спеціально, знаєте, показую, бо більшість хто з України питається, а скільки ти попав в мито? От я вам і показую в дійсності, скільки ви влітаєте. При тому, що телефон купувався трошечки там дешевше зі знижками, але в Україні знижки, ну, не враховуються, тобто ви чекаєте, що вас буде торба. Так, у нас вказується ZTE в 30-ка, є Axon 35G. Тут цікаво, GTX у нас, Qualcomm APTX у нас є, і Snapdragon є. Скажімо, все включено, але знаєте, я зазвичай розкриваю все дуже довго і нудно, а в цей раз будемо вскривати так. Бігом, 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 бігом. Знаєте, тим паче впишемо на Moto S30 Pro. Так, да, є. Сказав в якості в 4K, в 5G хотілося б, знаєте, із ним, але в кінці я лучше буду вписати цим дивом. І скажу, що із них цікавіше. Але ви, щоб в курсі були, всього ціна в 300 доларів, всього 400 там з копійками я вкупував. Тобто, скажімо, знаєте, для когось ціна вкусається. Тим паче з драконом, із яким він в комплекті йде, це не дуже комфортно для використання, це для інформації. Тут в комплектації скрепочка іде, чехольчик. Ну, інструкція нас не цікавила. Знаєте, в чому прикол? Що ви купуєте, ну, в теорії, в китайці вказали, що це чиста глобалка йде. Тобто, це вже не китаєць іде. Чехол, я вам скажу, дійсно справжнє лайно. От все, що би і хотілося їй сказати, я не знаю. Знаєте, от я були в поганій чехлі, але це в конкурс в поганих чехлів, то це в чемпіони просто. Є. Так, у нас є вживлення із USB-C і іде 65-ка. Тут вже круто. В чому плюс комплектації? Ух, нічого собі, у нас є в 3,5. Ага, ви прикиньте, нічого собі компанія зробила. Ну і звісно, USB-C і в 3,5, бо в телефоні в такої штуки ви не побачите. Окей. Тут ми це побачили. Що у нас ще цікаво? В кабел USB-C іде. Тут цікаво, тим паче не побачите. Ну, знаєте, хотілося, щоб вживу побачили. Так, в телефончик. Ну і перше, знаєте, от хотілося так. Скриваєш одну штуку. Я думаю, всі поняли, що я би хотів би сказати, але не скажу. Спинка чорненька і глянцева буде впачкатися в повній. У нас тут блок в камеру. Знаєте, і камери тут використовуються IMX 700 682, тобто, скажімо так, в тих ще в колишніх телефонах, скажімо, в камерам, в телефон, це не те, що треба. В чехол, в принципі, знаєте, отак ти вдягаєш в комфортно іде, і хотілося б, ну, до телефону впримахатися, але все окей, включається і спрацьовує. Тут в претензії, в принципі, от нуль є. Єдине тільки, як він знімається ще. Є. Знімається все ж таки. Окей. Так, що у нас тут є? Так, із камерами всі побачили. 64 пікселя. У нас тут є додатковий мікрофон. У нас є кнопка вживлення. У нас є кнопочки ще і гучності, братці, щоб ви побачили. Вставляються в сім-карти, звісно, в динамік. Я так думаю, що за ті кошти, скільки він коштує в телефон китайців, додумуюсь, стереозвук забомбірить. А знаєте, китайців, то знаєте, я не здивуюсь, що тут дві сім-карти буде. Сім-карта? Ні. От в чому плюс, що знаєте, і вставляється і сімка, і сім в
карта тута їм все ж таки в плюс. Бо більшість компаній не вставляє, ну, тобто ви використовувати його в комфортно вже не зможете. Є. Спробуємо включити це диво, але знаєте, от стільки, скільки він був на митниці, я так думаю, що він взагалі не захоче включатися, чи він включається взагалі іншою кнопочкою. Ну, тут тільки одна кнопка, дві, є все. Так, і з габаритами, щоб ви от побачили 6,2 і 6,9. Це, знаєте, ви з планшетом в руках будете, плюс у нас в теорії в класні в камери, плюс прихована камера, але тільки на в паузу ставлю. Ну, і знаєте, що саме цікаве, ти включаєш його на 7 хвилин чи за 8, і в мене акумулятор показується в 33%, що окей. В чому плюс? Це чиста глобалка іде. У нас є, я спеціально показую, у нас є в киргизькій, у нас є російський і український, що саме. Для мене це дійсно, знаєте, ну, я цього чекав. Так, це опускаємо, всім карти в Київстар включила, спіймала, все окей. Єдине, тільки я думаю, що довго буде включатися. Звісно, знаєте, в плюс взагалі в чому в телефона, що тут ви не побачите в камери. Так, братці, ми звикли, що, знаєте, всі в телефони із камерами йдуть, а тут вона прихована йде. Так, я читав там в коментарях, що в камера взагалі повна шоколадка, скажімо так, але нічого, ми справимося із таким. Сканер ще в екрані, це я вам скажу, що це імба за ті кошти, ну, за $300 з таким із процесором, з таким екраном. Це вкрута, тим паче прихована в камера. Але сканер зчитує довго. Дійсно. Ну, хотілося б сказати, що все класно, але, блін, ну, є телефони, що зчитують зі швидкістю світла. Так, є. Вперед. Так, в 5G поки що в Україні в нас не включається. Тобто, ну, для нас не треба, коли захочете, підключається в телефони і домашній інтернет, що, щоб все класно було, включається чи кнопочки, чи і жестами. Ну, і звісно, я включаю, щоб і жестами, і запускаємо в перший раз в телефон. Спочатку це тільки в перші емоції будуть, тобто, щоб, ну, не кричали там, що щось я зробив не так. Так, я дивлюся, що у нас використовується 12-й Android, ребят, у нас є оплата з допомогою телефону, виключаємо цей пункт, так, і це, виключаємо, щоб не лупанули якоюсь бомбою по нам, ліхтарик, включається, спрацьовує, окей. От чесно, єдине мені оці в камери, оці в три, отут взагалі от не подобається. Ну так, знаєте, от щоб не лукавити. Спочатку у нас є Google, і знаєте, відчуття вперше ZTE зробило дійсно глобалку. Тут, от де тут English? Чи я не знаю, чи то я сліпенький, поки що включається до інтернету, захотіли, підключаємо, використовувати. Ну включимо. Використовується автоматично, а де тут шукати її? Хто його знає? Або інструкція, або вимкнув. Тож включив інтернет, що був у нас, є. Так, в п'яті. Так, впишемо всі. Є. Підключив. По екранчику я дивлюся, що зі сідімінгом, здається, все окей у нас, але це трошки пізніше побачимо. Так, і з телефоном. Ну, я сподіваюся, що всі побачили, що чи дві сім-карти, чи сімка і карта в пам'яті у нас йде. Це для інформації, щоб в курсі було підключено. Оплата з допомогою в телефонах. Це в телефоні за, блін, в 300 баксів, ну, да, із мито, я попав там 1700 з копійками гривень, але це імба, братці, я кажу, я не знаю, ну, він поміщається він в камеру взагалі чи ні, бо дійсно він крупний лопата, от в мене є, от мій, що я використовую в
5,5 дюйма, а тут йде 6,9, по-моєму, чи 7 дюймів. Ну, скажімо так, по повній. Так, в підключенні в пристрої всі побачили, що у нас по екранчику. В теми змінюються. Тут поки їх в 3, але думаю, в теорії і збільшиться, і буде ще цікавіше. Стільниця змінюється, обої у нас є. Екран блокування зіті не цікаво, налаштування в тим паче вімкнений екран. Оце вже класно. І знаєте, в чому плюс? Що тут включається, чи наскільки секунд ви включаєте, чи включаємо на цілий день, щоб включений був. Оце дійсно класна штука. Бо в більшості в телефоні ви цю функцію не зможете взагалі включити. Показати в кромір на екрані блокування. Аби що я знав, що це значить. Ну і ще саме, де знаходиться. Та в принципі, сказати чесно, все одно. Так, що по екранчику? Включаємо в по мінімуму. Є. Чорний екран став. І по максимуму. Ну тут із перебором іде. Я дивлюся, що і для камери, при тому, що тут камера класна, якісна іде і знімає, окей. І з частотою у нас є 60 і 120. Це для інформації, чи включається, звісно, автоматично. Хто читає в книжці, є, у нас є в темряві включається, змінюється в температурах. Хто от любить із таким ігратися, то поіграєтесь. Налаштування. Що, захотіли? Чесно, я не знаю, який дебіл включив цю штуку, щоб заховати. Ну, вибачте, але я кажу те, що я думав. Тут в чому плюшка в телефону, що екрана ви от не побачите. Так, обертання екрану не значить регулювання в дисплеї. Ну, я так думаю, що тут із кольорами трошечки поіграєтесь. Це просто для інформейшн. Спеціально і включаємо що, щоб ви побачили, у нас із коробки йде Ютубчик, братці, ви прикиньте, це взагалі, я чесно в шоці, бо скільки у мене було в телефонах від компанії ZTE, у них з цим ділом були проблеми. Давайте включимо. Ага. І включили, і що? А це, я так думаю, тільки підключилися до інтернету, то це і скачуються всякі ці додатки, да? Щось, ну да. Я сподіваюся, читати всі вміють. Ну, це вже лишимо із мотою, будемо здіватися, знаєте, із першого, із другого. Ну, сподіваюся, що всі побачили, що по екрану тут все в претензії от нуль. Гучність дзвінка. Стереозвук чи ні? Автоматичне відключення гучності, тишина, дзвінок у безшумному, не турбувати. Медіа Рінгстон є. Кієстар. Стереозвук точно. І знаєте, і в чому плюс, що і стерео в такий, як в треба. Тобто, ну, в танки, як треба показується. Єдине, що в пунктах DC-дімінга ми не побачили, але знаєте, аби він був би, то сподіваюся, в Samsung всі побачили, як в мене в полоси в по екрану йдуть, тут в такого от не включається, тобто все тут класно. Є у нас ще ЦАП. Да, ви прикиньте, і звук DTS включається, скажімо, по звучанню в компанія ZTE, скільки пам'ятаю, вони взагалі умнішки. Єдине, що в Україні поки що не використовується інтернет в 5G, але знаєте, всьому свій час і таке буде так, властивості. Це включаємо чи в кнопочки, чи в керування, щоб для інформації було, в попередження вторканню, запис в дисплей, не знаю, для кого цікаво, жести, рухи. Ну, скажімо так, та штука, що взагалі не для кого не цікава. Що мене цікаво? Сканування обличчя. Є. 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 Так, а тепер сканер в екрані. Є. Є. Ну,
Знаєте, тут би хотілося примахатися, але ви враховуєте, що в телефон із коробки, то поки що ну, нічого не зроблено, то поки що все включається і спрацьовується класно. По акумулятору у нас автоматичний в 5G іде це для інформації. У нас є, включається економія там акумулятора, суперекономія акумулятора. Вдруг ви виявились в повній опі, то, скажімо так, буде все класно. Місце знаходження, всю функцію я в телефоні вимикаю, щоб не прилетіло мені від друзів зі сходу щось в цікавеньке, спеціальне, так, із можливості. Ну, тут цікаво, там кнопки з кольорами, не цікаво, цифровий, в батьківський, в контроль. В тим паче Google система, так, ну, от вказується, скачувати її чи ні. Ох, воно і скачується буде дуже довго. Я сподіваюся, ви побачите, і йде в 2 гігабайта. Тобто це змінюється все по повній. У нас це не то, що в трошечки, а все в повністю. Тут вказується у нас. В чому, знаєте, що саме цікаве, що я думав, що в телефоні йде в 12-й Android, а ну, шторочку спускаєш і похоже. Але тут вказується 11-й. З того і зановлення вказано, що буде у нас уже в телефоні 12-й вказано ZTE Axon 30 в 5G, ZTE Axon A2322G, це для Information, із прошивкою MyOS 11, це, не знаю, вдруг для когось цікаво, 870 Snapdragon, 128 ГБ, 8 ГБ оперативного, а збільшення пам'яті, доля. Ну, я думаю, все поправиться. Інформація по екрані, ну, звісно, із Full HD+. Тут все окей, знаєте, хотілося б ще щось сказати в диктофон. От що мене цікавить, бо це ж, ну, глобалка в теорії не буде включатися. Ось це китаєць. Так. Да. Диктофона ви тут не побачите. Все включається, екран, ну, дійсно, ідеальний. Взагалі, знаєте, я вже для себе буду думати, які з телефонів все ж таки хотілося б лишити. І саме, що я упустив, звісно, це в камери. Оце буде цікаво. Торкніться і утримайте в кнопку зйомки бурст. Так, у нас є звичайно, у нас є зближення в цифрове і включається ширококутна камера. Давайте включимо ширик. Автоматично. Автоматично це включається. Що, кстати, знаєте, по фокусу вона чи що дуже близько. Штучний інтелект включається. HDR в красиве обличчя, хто страшний, то тому, я так думаю, це взагалі імба буде. У прямому ефірі включається, у нас є пункт додатковий. Знак включаємо, щоб не думали, що я впишу з іншого в телефону, із мультифокус, я не знаю, що таке, із фокус очей. Включаємо, впусть буде. Ну і, в принципі, цікавого, отут більше я нічого не побачив і ще раз. Але з чого воно вказує автомобіль мені, знаєте, і хотілося б сказати, ну, і з красивим, і з обличчям, то звісно, ні-ні-ні, і з даними я скидувати точно не буду. Так, ну, деталізація, в принципі, окей, для 682 Sony знімає все класно. У нас є зйомка в темряві, але це в перспективі. Я кажу, що по плану у мене буде із 7, я знущатися з них буду по повній. І з портретом, я не знаю, ну, спробуємо. Включився? Так, ну, знаєте, по-перше, в чому в плюс, що я із цілими і з вухами, але відчувається, що втримався в телефон не дуже в комфортно, тобто краще ви побачите все ще при фото і відео. У нас є в прикрашанні, якщо захотіли, світові ефекти зміняться і, звісно, розмитнені вогні. Я так думаю, зміниться в апертура. Оце, кстати, штука дуже класна. Я в Samsung включав і використовував, і їй допомагає
Дуже класно. Тут хто із прямими, із руками, то вже знімати буде іще цікавіше. Але, ну, знаєте, от я завжди включав на автоматі, включається чорно-біло у нас є. Експозиція чарівна. Ну, я не знаю, що це знає. Я спробую в темряві включити вдово експозиція. Знак включається. У нас є макро і 64 пікселі. Ну, я не знаю, знаєте, взагалі, для чого в телефонах ті 64 включили би лучше із 12-ку і знімало би класно. Так, із відео включається стандартна чи широковкутна, от спеціально, щоб ви побачили. От є у нас, хто страшненький, то включається, щоб із класним обличчям було. І із відео 4K, а 60 FPS, де? Ні. О, знаєте, о чому плюс, що пишеться 4K 60 FPS. Тут для телефона і стабілізація. Ну, для цікавості я спеціально включив. Але щось автофокус довго думає. І знову всім привіт, ви на каналі від Заїки з Китаю, там я не знаю, що ще й сказати, і що, я так думаю, якісь функції все ж таки я виключив зазвичай, ну і таке в житті буває. Так, бо тільки що і включив, і писала, що я звук не включив, по-моєму, десь. Привіт, ви на каналі від Заїки з Китаю, там я не знаю, що ще й сказати, і що, я так думаю, якісь функції все ж таки я виключив зазвичай, ну і так, і знову всім. Ну і дивіться, впише 4К 60 FPS стабілізація є, це йому плюс в конкретніший мультикамера. Ну я не знаю, хто таке використовує, але вдруг для когось цікаво, щоб ви і в курсі були. Я так думаю, що це знімається, типу, одна в камера, друга чи що. Ну, і запитання, і нах... Ну, ви знаєте, єдине, що би хотілося запитатися в такій ситуації. Що у нас із фото? І от спеціально, щоб ви побачили, де у нас камера... Воно навпатрує трошечки. Так, і включаємо, щоб із класним обличчям, і стандартним обличчям. Так... Так, тож я включаю, щоб симпатичним бути. Ага, фігурки. Не хочу. Є. І відео. Спеціально показую, щоб із відео, щоб ви в курсі були. Ну, звісно, тут же економія 1080p йде. Стабілізації тут же в пункта ви, от, скажімо так, от, не побачите. Ну, для цікавості гляну. І знову всім... Привіт, ви на каналі від Заїки з Китаю, чи в China Gadgets, я не знаю, в кому комфортніше, я трошечки не побритий, але щоб побачили в картинку. Слава Україні! І дивимося, що у нас є. Всім привіт, ви на каналі від Заїки з Китаю, чи в China Gadgets, я не знаю, в кому комфортніше, я трошечки не побритий, але щоб побачили в картинку. Слава всім привіт! Ну, і з портретом тут, чесно, біда знімає взагалі, як я не знаю, дешевші в телефони і знімали краще. От стандартно, в принципі, ще окей. Знаєте, хотілося б в примахатися, але ні. Більшість із людей, впевнено, буде цікавити. А де ж та камера? От і спробуємо побачити її. Отако. Я спущу екран, да? Є. Що, в принципі, ви її тут і не побачите. Тобто, знаєте, компанія і зробила в такий телефон, в принципі, по камері тут претензії от нулю. От єдине, що мені в чехол тут взагалі із пластику, це взагалі в треш іде, але включається і спрацьовує ідеально все. Глобалка. У нас є український, у нас є GPay, у нас... Класний процесор, іде по пам'яті, все класно, знаєте, хотілося б до чогось і примахатися. Єдине, що селфі в камера, то дійсно лайно. Бо після Samsung і
С-30, тут взагалі за камерою навіть нічого не хочу казати. Але ви знаєте, от є така штука, і скачується іще в телефон оновлення. Тобто я сподіваюся, що щось та все ж таки зміниться. І сподіваюся, що і ви повірите, що все в житті змінюється. Слава Україні і героям слава!